Добрий день, шановні колеги і партнери. Я Олена Мойзріст, і сьогодні я хочу з великим задоволенням, як завжди, представити вам новинку 17-го каталогу – дієтичну добавку «Реглюцел». До її складу, як завжди, дієтична добавка абсолютно 100% натуральна і входить до неї пікалінат хрому, екстракт листя джимнеми, це така індійська рослина, про яку я далі буду розповідати, і L-карнітін. Дивлячись на цей склад, вже наші досвідчені партнери одразу скажуть, що це добавка, дієтична добавка для зниження ваги. Так, це натуральний засіб, натуральна дієтична добавка для зниження ваги і для профілактики діабету другого типу. Які її особливості? Бо тут не одна особливість, тут їх буде дуже багато і переваг буде дуже багато. По-перше, вона також знижує апетит і пригнічує тягу до солодкого. Але в неї є така особливість, що вона взагалі зменшує навіть смакові відчуття від солодкої їжі і регулює надходження глюкози з кишечника в кров, стабілізує рівень цукру в крові і в сечі. Але ця добавка, вона, то можна сказати, да, що в нас таким чином працюють вже, є в нас такі вже добавки, але тут комплексно, тут не тільки рівень цукру, тут не тільки смакові відчуття від солодкої їжі, але вона ще покращує обмін жирів в організмі і сприяє їх, те, що ми називаємо спаленню жирів, так? Тонізує, надає цю добавку, її бажано, звичайно, як і усі інші дієтичні добавки, використовувати, ну, не просто собі сидячи на дивані і смакуючи виробами з борошна чи солодощами, але все одно потрібні якісь фізичні навантаження. І ще така додаткова перевага цього засобу – те, що він надає здатності, надає сил, надає тонусу для того, щоб ці фізичні навантаження от, давалися легше. І сприяє для тих, хто займається цими фізичними навантаженнями, хто займається спортом, хто займається в залі, хто просто довго ходить. От сприяє тому, що формуванню те, що називається сухої м'язової маси. Тобто фігура стрункіша, але не тільки за рахунок втрати жирової тканини, але й за рахунок формування сухої м'язової маси. Тобто така красива, тендітна, підтягнута фігура в результаті. Ну і як усі дієтичні добавки джерелі, які призначені для схуднення, ви знаєте, що наші добавки, яка їх сама перша, як на мій погляд, сама головна перевага, це те, що вони не тільки не оказують якихось поганих впливів на організм, а навпаки, вони, окрім схуднення, ще допомагають здоров'ю, ну, тим чи іншим способом, на ті чи інші органи впливаючи. Які додаткові корисні впливи на організм ми будемо мати з дієтичної добавки реглюцел? Окрім того, що ми сказали про схуднення, це добавка, яка конкретно призначена для зниження, для контролю ваги і для профілактики діабету другого типу. Ще раз це підкреслю. Але додатково підтримує здоров'я печінки і підшлункової залози. На це обов'язково потрібно звернути увагу. Допомагає нормалізації рівню цукру в крові і зменшує рівень цукру в сечі ті, хто вже хворіє на цукровий діабет другого типу. Нормалізує продукцію інсуліну і сприяє зниженню інсулінорезистентності. Багато хто, мабуть, вже дуже багато слишали про цю інсулінорезистентність, про це зараз багато говорять. І вона напряму пов'язана саме з високою вагою, з надлишковою вагою. І зверніть на що увагу, що у здорової людини ця добавка, вона не знижує цукор, от, щоб визвати якісь гіпоглікемічні стани.
вона нормалізує і підтримує, що дуже важливо. Ну і те, що ми казали, профілактика цукрового діабету і зниження у хворих людей на цукровий діабет, зниження рівня цукру в крові. Крім цього, ще два моменти, на які потрібно обов'язково звернути увагу, те, що вона покращує роботу системи травлення, вона активізує моторику кишечника і зменшує закрепи хронічного характеру. Але вона не має такої вираженої послаблюючої дії. Тобто, як, припустимо, у нас наш синій детокс, він все ж таки має послаблюючу дію. Для когось невелику, а при більш чутливому кишечнику, може, і більш так виражено. Тут іде зменшення закрепів, але немає проносної дії. Ще один важливий момент, що зменшує набряклість. Набряки, бо є помірна, знов таки, не так, щоб прям, але помірні сечогінні властивості є у цього засобу. Тобто метаболізм глюкози, спалення жирів, зменшення набряків і зменшення закрепів. Ну і крім цього, підтримує здоров'я серцево-судинної системи тим, що сприяє зниженню холестерину низької щільності, те, що називають поганим холестерином. Але ми бачимо, що в неї дуже комплексна дія. І коли я буду далі скажу про її переваги, то скажу, в чому ще є переваги. Що входить до складу? Перше – це екстракт лісті джемнеми. Це здавна відомий засіб. Це дуже здавна він використовується в аюрведі. І сама оця назва джемнема, вона перекладається як руйнівник сахару. Тобто та рослина, що сприяє нормалізації обміну глюкози. Вона зменшує, от я казала, вже тягу до солодкої їжі, знижує задоволення. І там є такий момент, що тут просто комплексна добавка, навряд чи і вона в капсулі, і навряд чи кому схочеться її так прямо розкривати капсулу і на язик, але сама джемнема, вона чому її руйнівник сахару, цукру? Бо коли вона попадає на язик, то вона навіть змінює дійсно відчуття від солодкої їжі. Ці солодощі просто перестають приносити задоволення і змінюється от їх смак навіть. Ми просто це будемо знати, що воно таким чином працює. Я ще раз кажу, що не думаю, що хтось захоче розкривати капсулу і висипати її вміст на язик. І крім цього, зверніть на що увагу, що джемнема також блокує зростання грибків кандіда. Тобто, теж дуже багато зараз пишеться, дуже багато говориться про кандидози кишечника і так. І джемнема якраз блокує зростання цих грибків. Тобто, якщо є проблеми, то вона допомагає з ними справитись. Ну і я казала про гурмарін, що впливає на рецептори язика, от саме ця речовина джемнеми, і знижує смакові відчуття від солодкої їжі. Крім цього, до складу входить L-карнітин. Ми вже працювали з карнітином. Я думаю, хто з нами давно, той пам'ятає, хтось, може, карнітин використовував окремо. Тут він в комплексі з джемнемою, і він вже йде, карнітин йде вже безпосередньо на руйнування жирів. Тобто він ці жирні кислоти транспортує у мітохондрії, де вони спалюються прямо і руйнує жири. Він надає активності сил для фізичної активності, енергії для фізичної активності, і він саме сприяє у цьому формуванню сухої м'язової маси. Крім того, L-карнітин ще і зменшує вплив стресу, формує толерантність до стресу. Іноді, коли оці дієти з обмеженням в харчуванні, ми, коли приймаємо засоби для схуднення, ми все ж таки трошечки, теж хоча б це нормально, на 10-15% все-таки знижуємо калорійність свого раціону.
І L-карнітин також допомагає тому, щоб це було більш спокійно, щоб це не викликало якихось негативних емоцій, щоб не зриватися під час схуднення. І взагалі підвищує адаптаційні можливості організму. Це амінокислота, але це вітамінаподобна при цьому речовина. От, ось, і тому натуральна і працює, тобто вона для нас не чужа, вона для нас рідна і нормально сприймається організмом і дуже добре працює. І хромопіколінат, також всі знають, нормалізує вуглеводний обмін. Він, зверніть теж на що увагу, що покращує функціонування підшлункової залози, він дуже корисний для підшлункової залози, нормалізує її діяльність і сприяє нормальному виробленню інсуліну. І крім того, ще й сприяє, оце те, що ми казали про інсулінорезистентність, це коли інсуліну нормально, але він не може протовкнути цю глюкозу до клітини, резистентність до нього виробляється. Тут підвищується чутливість клітин, чутливість тканин до інсуліну, тому стабілізується рівень глюкози в крові і значно зменшується тяга до солодкого. І ще раз підкреслю, що до стану, який зниження цукру, коли у людини, знаєте, от не поїв вчасно і починають тремтіти руки, починається таке загальне тремтіння, такий поганий стан, слабкість, то хромопіколінат якраз не допускає цих станів. Тобто він, це не так, що ви приймаєте і знизили собі цукор, здорова людина, в якої цукор нормального рівня, і знизили його до непотрібного стану. Ні, і піколінат хрому, і джимнема працює на те, щоб це утримувати на рівні і довго на рівні. Тому легше і це зниження калорійності переноситься, краще фізична на активність, більш енергійна людина становиться. Тобто і легше худнути, і вона сама працює на те, щоб худнути. Це такий, ну, я думаю, що буде один із наших таких самих перших засобів для схуднення, в перших рядах. З переваг хочу відмітити, як завжди в нас всі наші добавки для схуднення, вони всі натуральні. У складі капсули також це така характеристика засобів компанії Джерелія, що ми не заповнюємо капсулу якимось наповнювачами, інертними речовинами, покласти туди капочку, щоб тільки написати, а туди наповнювачі. Тут 100% діючих речовини, тобто капсула повністю, робоча капсула повністю з активними компонентами. Без ароматизаторів, без барвників і без консервантів. І ще, поки ви читаєте, що на слайді, я вам хочу ще сказати. У нас ця добавка, вона майже не має протипоказань. Там, ну, звичайно, як завжди, вагітність і під час годування дитини. Але тільки, ну, вже дуже такі сильні, дуже продвинуті захворювання шлунково-кишкового тракту, вони можуть бути протипоказанням. Але цей засіб більше, ну, майже не має протипоказань. У нас до цього такий на всі руки майстер був ашхітозан, коли вже і те не можна. У людини такий букет хвороб, що і те не можна. Ну, хітозан можна. Ну, от ось хітозан, ну, крім алергії на морепродукти, можна завжди, так? Майже завжди. І тут додається ще та дієтична добавка, яка реально працює, яка реально допомагає схудненню, і яку ви можете майже в усіх випадках призначати, майже в усіх випадках рекомендувати. Майже, як я кажу, тільки дуже-дуже вже далеко зашедші проблеми, то там може таке бути, що не можна. Але взагалі ось така, що немає майже протипоказань.
І все, що тут на слайді написано, ми вже проговорили. Я думаю, що це ви вже прочитали. В неї комфортний спосіб вживання. Тобто рекомендовано вживати по одній капсулі 2 рази на день. Можна безпосередньо перед їжею, можна там за 15-20 хвилин запиваючи, а можна просто ви прийняли і приступаєте до їжі. 1-2 рази написано 2 рази на день. Я все ж таки, якщо людина дуже повна, якщо багато потрібно скидати, то може я би порадила і 3 рази на день. Ви не передозуєте, тут все в нормальних дозуваннях, ви не передозуєте, але якщо потрібно багато скидати, можливо, і 3 рази на день. Така загальна рекомендація 2. І рекомендований курс 1-2 місяці. Потім можна зробити перерву, перейти, наприклад, на хітозан. Їх можна було би приймати і разом, але ми не зможемо їх просто вписати, да? Бо хітозан приймається перед кожною їжею за 30 хвилин, реглюцел приймається також перед їжею 2-3 рази на день, а між ними має бути перерва у 2 години, тому ми їх просто не впишемо. Тобто ви можете реглюцел, після нього, припустимо, перейти на хітозан або на детокси, якщо людині багато потрібно скидати, і ми говорили про те, що нормально для організму це коли схуднення йде в темпі 1 кілограм за тиждень. Ніяких там 8 кілограм за 2 тижні, це дуже суворий удар по організму, і дуже проблема може потім бути проблеми і з нирками, і з жовчним міхуром. Тому худнемо спокійно. В нас дуже зараз такий майже повний пул. Ми під кожну ситуацію вже можемо підібрати засоби, які реально працюють. І для людини абсолютно здорової, і для людини, яка має якісь проблеми зі здоров'ям, але ми можемо вже підібрати те, що буде допомагати. Бо іноді такий комплекс захворювань і проблем, і ми розуміємо, що людині просто вкрай, просто життєво необхідно знизити вагу, і не завжди можемо дати такий нормальний комплекс. Тут у нас вже сформувався, я ж кажу, повний такий пул, де ми можемо рекомендувати в будь-яких ситуаціях, і пам'ятаємо про те, що ріглюцел майже не має ніяких протипоказань. Я вже казала, вагітність, період годування груддю і діти до 14 років. Ну і як завжди, ми все одно маємо сказати, що якщо людина має серйозні хронічні захворювання, якщо людина вживає якісь ліки, то, звичайно, необхідна, потрібна попередня консультація лікуючого або сімейного лікаря. Ось така добавка, чекаємо її. Попереду нас чекають свята. Буде багато вкусного, буде багато. І не забувайте, що коли ми кажемо про вуглеводний обмін, це не тільки солодощі, це не тільки цукерки, тортики. Це і всі крупи, це і крахмалісті овочі. Тобто це вуглеводи багато, іноді, коли людина каже, я їм тільки яблучка, а вага не падає. Ну, звичайно, бо там фруктоза. Зустрічаємо. Ми перед святами вже зробили те, що дозволить нам їх пройти і не набрати, або потім нормально знизити те, що було набрано за свята. Зустрічаємо, працюємо, приймаємо. Всього доброго, дякую за увагу, до побачення.